Христос хрещається! Дорогі друзі, вітаю вас з великим святом, з Днем Водохреща. Нехай свята Йорданська вода завжди охороняє вас і дарує вам здоров'я, силу та мужність протягом всього року. Хочу також сказати, що ми підводимо підсумки проєкту «На Різдво до мами» і першість, означаючи перше місце по переглядам, займає не я, що вони думали, а Марія Соболєвська з її кліпом, який називається «З Новим роком до Різдва». Тому, Марічка, ми тебе вітаємо зі всього нашого колектива і бажаємо тобі нових творчих звершень і кажемо всім, що ти молодець, будемо з тобою співпрацювати, будемо записувати нові хіти, нові пісні, тому що ти заряджаєш людей, ти класно відзняла кліп. Подяка Анатолію Вільчинському, нашому другу, який відзняв чудовий кліп. І, як то кажуть, будемо знімати вже в лютому чи в березні і транслювати твої кліпи. Всім, хто брав участь у цьому проєкті, дуже велике дякую за те, що ви змогли донести світло різдвяних свят у кожну домівку. Так що, друзі, всіх ще раз вітаємо. Свята закінчуються, але проєкт «Наш світ» продовжує дарувати і дивувати вас новими творчими піснями.